Покажіть мені, що сказав президент про мобілізацію? Нічого. Я отримала дуже багато коментарів, дописів в приват, не в приват, де всі писали там дякуємо за те, що ви там Маляр сказали. Ми, як держава, їх довели до стану, де вони в такому відчаї, що думають про суїцид. І на ми там домовилися, нам там за це щось там буде, але треба голоснути оце щось, що ти не дуже хочеш голосувати, але треба. Це справедливо, що чиїсь діти 10 років не бачать батька, а чиїсь діти живуть вдома з батьком постійно. Це був травматичний ефір, так, чесно я кажучи. Бачив. Ось, так, він не був для мене простий, і це не той досвід, який я хотіла би, щоб зі мною колись трапився. Вітаю, ти дивишся «Плюс Плюс» подкаст на «Громадський ток». Я його ведучий Сергій Гнезділов. Сьогодні у нас знову спецвипуск, тому що в студії не військовослужбовиця, але людина, яка дуже дотична до війська. Чоловік Інни Совсун, народної депутатки, знаходиться на фронті тривалий час. Нещодавно всі соцмережі сколихнуло відео, де пані Інна дискутувала з пані Ганною Маляр, таким, я б не сказав би зараз, що офіційним спікером влади, але тим не менш ми розуміємо, звідки це все транслюється. Та? І ця перепалка насправді спричинила великі такі дискусії в суспільстві щодо того, а чи дійсно, чи можемо ми сприймати зараз військових як кріпаків? І як так відбувається, що найбільш позбавленим прав прошарком суспільством є саме військовослужбовці? І ті, хто пішов наші права захищати. Так, так. Там. Вітаю вас, пані Інно. Дякую вам за все, що ви робите. Ваш чоловік знаходиться на фронті. Я, як розумію, спочатку повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Збройних сил України. І я не знаю, який час, я думаю, ви розкажете про це, який час ви все ж таки почали публічно заявляти про те, що добровольці, вони добровольці, а не раби. І що треба, щоб держава продумувала план їхньої там реабілітації та повернення в цивільне життя. Саша, не мій чоловік, ми не розписані офіційно, але ми давно разом, і він дійсно він мобілізувався в перший день. Я знала, що він мобілізується. Ми місяці два ще до початку повномасштабного вторгнення постійно говорили про це. І у нас був такий внутрішній консенсус про те, що буде війна. І буде тяжко. І я розуміла, що він піде служити, бо він служив раніше. Він служив ще на початках Україно-Російської війни, в 14-му, 15-му, 16-му. Ми тоді ще не були знайомі, але тобто, у нього є, скажімо так, він військово зобов'язаний, він служив раніше, і зважаючи на його патріотичну позицію, я знала, що там навіть не було обговорення. Ми навіть не говорили про це було очевидно, що він піде служити. І, звичайно, в перший день вторгнення він повернувся на службу. Тобто для нього це було повернення на службу для нього. Я не планувала з цього робити якусь велику історію чи ще щось. В тому числі, тому що це банальне питання безпеки для нього. Та? Тобто так. Там забагато уваги до нього привертати це, якби я ж не планувала цього робити, і зараз там не дуже багато про це пишу. Але я таки публічно про це вийшла перший раз, сказала тоді, коли піднімалася перша хвиля хейту про те, що хай служать депутати, їхні там сім'ї, все таке. Я така думаю, та що ж таке? Ну чого я маю за це? Бо всі ж сприймають Верховну Раду, що це все єдине. Але насправді в Верховній Раді це ж представницький орган. От вони є такими, як українське суспільство. І там є теж ті, хто служать. Є там у нас є Рома Костенко, який служить, є Рома Лозинський, який служив. Та у нас є ті там в фракції, коханий служить, є ще кілька депутаток, у яких теж там чоловіки чи кохані служать, не у нас, в інших фракціях. І мене це якось дуже зачіпало. Я думаю, чого я маю виносити цей хейт паралельно з тим, як я оце сижу і нервуюся, як там коханий чоловік, чи з ним все гаразд і все інше. Я написала тоді пост про те, що
Ну, тому що мене дуже обурювало, бо всі вважають, що у всіх депутатів діти за кордоном. Мій син за кордоном був, може, 10 днів з часу повномасштабного вторгнення. Я його не вивозила навіть по вперше. Він не був в Києві, він був на заході України, але він не виїжджав за межі країни тоді. Та? Мій теперішній партнер в війську з першого дня вторгнення, навіть мій колишній чоловік теж мобілізований. Ось, ну, ми з ним зараз давно не разом, але якби, ну, скільки у нас спільна дитина і все таке, то ну, я така, ну як це? І ти постійно чуєш цей хейт в свій бік, хай там твої родичі служать. Хто? Ну, мені потім, до речі, найсмішніший коментар під цим дописом був, а чого син не служить? Я от зараз після запису маю сина зі школи забрати, але... Так. От, але це питання, ти був в 14-му році, закінчував 9-й клас. Так, я розумію. І, на жаль, ну, війна – це дуже важко. І тому, мені здається, суспільство, воно не готове навіть чути. Тобто, настільки всі накручені, настільки у всіх оці психологічні проблеми, не тільки у військових, у цивільних теж вони спостерігаються, постійні нерви, стільки років. Дійсно, оцей весь бруд і цей весь хейт, він реально просто хейт. Він просто виливається як спосіб вилити агресію і нічого більше. Там нема нічого конструктивного, шукати там нема чого. Ну так, нема чого, але ж ну, воно все одно зачіпає, тому що ти ж ти все одно жива людина. Ну, от всі думають, що депутати це всі, ну, не знаю, там якісь байдужі монстри і все таке. От, ну, типу, не всі. Ну, там депутати теж є дуже різні, і, ну, і вони всі люди, ну, там, тієї чи іншої ступені вразливості. Та? І звичайно, що ну, це прям в якийсь момент це накрило настільки, що я от прям вийшла з цим публічно. Це коли там кілька місяців тому було, ну, бо мені вже накипіло, мені ось ці закиди. Плюс мені здавалося, що, ну, окрім там моєї персональної історії, тут же ж є ще історія про, ну, про єдність національну, і треба показувати, що насправді служать різні люди. Ну, ось. Тому що мені здається, що зараз ну, ця історія про, там, я вважаю, що дуже велику шкоду зробив уряд, навіть обговорюючи ідею про те, що давайте ті, у кого там якась вища зарплата, будуть отримати автоматичну броню. Так. Ну, це от прямо сказати, що якщо у тебе там мало грошей, то ти йдеш служити. А якщо багато, то багаті не служать. От мені здається, це просто настільки ідіотська пропозиція, бо вона настільки рве суспільство, а в час війни нам треба максимально триматися купи і максимально об'єднуватися. Ну, ось. І мені здається, що тут дуже важливо, ну і це з точки зору там країни, відповідально показувати, ну, що є різні люди, які служать. Вочевидь, що є страшенний, величезний, несправедливий перекос в бік то мобілізації сільської місцевості, в бік мобілізації бідніших людей. От, але в будь-якому випадку ну, треба показувати, що це не 100% картинка. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Той ефір з Маляр. Це вже якась точка неповернення в плані того, що ви прямо вже будете адвокувати цей момент і цей рух, який об'єднав більше ніж 4 тисячі, здається, жінок-військовослужбовців. Бо я теж спілкувався з цими дівчатами, з декількома, і вони кажуть, що все ж таки вони акцентують на тому, що вони жінки-військовослужбовців. Я все ж таки думаю, що це більше, ніж жінки-військовослужбовців, це рух за рівні права, рівні обов'язки, бо саме на цьому треба наголошувати. Але тим не менш, як я розумію, не дивлячись на те, що ви в комітеті з енергетики, зараз ви будете адвокувати цю історію і будете працювати над цим, хіба ні? Ну, по-перше, не через ефір з Малер, а просто тому, що ну, в якийсь момент це ти не можеш продовжувати про це мовчати. І, звичайно, що тут моя позиція персональна, мій досвід персональний. Я довгий час там, я ж не, там, не робила собі з цього рекламу чи ще щось. От. Але зараз я вже розумію, що якщо зараз про це продовжувати мовчати, якщо я буду мовчати, якщо ми будемо далі не піднімати це питання на політичному рівні, то рівних прав
ну так, можливості демобілізуватися після завершення певного строку служби не буде. І я не бачу зараз в парламенті нікого іншого, хто б цим переймався так само сильно, як я, і ще є декілька жінок, у яких теж чоловіки чи кохання служать. Ось. Тому я зараз вже не можу це відпустити, тому що ну, є якась відповідальність. От для мене, я отримала дуже багато коментарів, дописів в приват, де всі писали, там, дякуємо за те, що ви там маляр сказали це і так далі. Ну, от. І я, ну, я насправді була, ну, це був травматичний ефір, так, чесно я кажучи. Бачив. Ось, так. Він не був для мене простий, і це не той досвід, який я хотіла би, щоб зі мною колись трапився, але він вже трапився. Але от коли мені почало дуже багато людей писати, для мене це було, ну, скажімо так, підвищення моєї відповідальності в цій темі. І я не можу після цього зробити вигляд, що цього не було. Голос народу і запит на встановлення все ж таки цієї справедливості. Ну, так. Я розумію, що він є, і я розумію, що, ну, мабуть, нікому іншому в парламенті це так не болить, як мені. Ось. Тому, вочевидь, що я буду над цим працювати. Ну, в тому числі, тому що я вважаю, що це несправедливо по відношенню там, до мого коханого. Тому що я знаю, наскільки це тяжко для тих, хто чекає. І я знаю, що цей, скажімо так, тривалість часу, скільки ти чекаєш, вона, ну, з кожен, я по собі відчуваю, що з кожним новим місяцем мені стає важче і важче. Бо, ну, у мене таке відчуття, це дуже дивне відчуття, що ти так розтягуєшся, і ти стаєш така натягнута струна. Ось, і чим довше ти це натягуєш, ну, тим більше воно резонує, тим більше тебе зачіпають будь-які дрібниці. Ну, просто тому, що це вже дуже довго триває, і у тебе немає в голові ніякої картинки. От через стільки-то місяців там, Саша зможе повернутися, і все буде нормально, наскільки це можливо в умовах війни. І я прям відчуваю, що воно реально стає складніше з кожним місяцем. І тому я вважаю, що справедливим по відношенню до тих, хто служить, до тих, хто чекає, все-таки дати їм можливість трошки, ну, трошки якось, не знаю, повернутися до себе, от трошки якось їх захистити. Ну, бо це насправді важко. Я мовчу про досвід військовослужбовців. Тут ви краще це знаєте, ви це краще відчуваєте, і військовослужбовці самі краще про це скажуть. Ну, ось, але частину повідомлень, яких я отримала від військовослужбовців, вони мене теж дуже-дуже налякали. Бо військовослужбовці, які пишуть про те, що я настільки втомлений, що думаю про суїцид, я там не кажу, що вони там суперрепрезентативні, але ну, сам факт того, що ми довели людей, які врятували країну, тоді, коли ніхто не врятував. Вибачте, нас врятувала не Верховна Рада в перші тижні, не президент, не уряд. Нас врятували ті там, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які пішли в ТЦК і мобілізувалися. А зараз ми, як держава, їх довели до стану, де вони в такому відчаї, що думають про суїцид. Ну як це взагалі можливо? Ну як це можливо взагалі? Ну, от, мені здається, це така дика несправедливість по відношенню до тих, хто врятував країну, повторюсь, що ну просто ігнорувати її далі буде дуже неправильно. Я вже мовчу про те, як це впливає на обороноздатність. Та, знову ж таки, нехай про це краще говорять військові, але ну, точно там, виснажений військовослужбовець, який втомлений, демотивований і бачить, ну, я не знаю, що суспільству байдуже, або не знаю, там, формально не байдуже, всі ж там тости за ЗСУ піднімають, ми донатимо, там, не знаю, все, якби там прапорці на аватарках, які ніяк їм не допомагають. Та. От мені здається, що це, ну, це найстрашніше, прям, що ми могли зробити по відношенню до людей, які врятували країну. А ви вже проводили якісь дослідження, як це вплине на обороноздатність? Тобто влада зараз стала в дуже жорстку позицію, ми маємо позицію головнокомандувача щодо цього питання. Він каже, що там демобілізація під час війни, вона неможлива. Може, варто замінити слово демобілізація на
зміни якісь, я не знаю. Ну, просто вони кажуть, як це там відпустити людей до кінця війни, ну, зараз, та, і в цілому відпустити. Ну, не йдеться ж повністю відпустити. Йдеться про якийсь ротаційний метод, там, 3 роки вони, три роки ці. Так, хтось інший, так. Перший момент, що я би спитала, якби мала можливість, а якщо війна 10 років триватиме, це теж ті самі люди будуть воювати? Ну, 10 років. Це справедливо, що чиїсь діти 10 років не бачать батька, а чиїсь діти живуть вдома з батьком постійно? Ну, тобто, нам же ж треба думати на перспективу. Ви зараз, коли кажете, що демобілізація неможлива, ви про який термін війни говорите? От, а якщо це буде, ну, там, ще 5 років, ви серйозно хочете сказати, що будуть воювати ті самі? Ось. Друге питання. Ну, вочевидь, що демобілізація в плані, там, не знаю, там, різкого скорочення кількості армії, вона неможлива. Та? Ось, але можливо ж дійсно, так як ви сказали, що добре, зараз послужили одні, наберіть нових, навчіть їх, підготуйте, не знаю, там проведіть злагодження, все інше, якийсь час хай послужать вони з тими, хто довше служив, щоб перебрати досвід і так далі, і так далі. От. Просто це все, з точки зору військового командування, це для них додаткове організаційне, адміністративне навантаження, яке їм дуже тяжко потягнути. Найпростіше їм, щоб воювали ті, хто вже навчені. А нових, яких набирати, їх ж треба вчити, мотивувати і так далі, і так далі. То вони мінімізують кількість зусиль з свого боку. Так. Просто ціною, там, навіть якщо не життя, то там психіки і не знаю, там часу з сім'єю тих, хто і так уже ну, більш ніж достатньо відслужив на користь країни. Ось. Ну, а третій коментар з цього приводу, який я теж мушу озвучити, бо мені видається, що він дуже мало звучить, але насправді про нього дуже важливо говорити. Ми демократична країна, в якій керують політичні органи влади, вибрані народом, а не військові. Це дуже небезпечно, коли ми починаємо цивільні рішення приймати з посиланням на військових. Україна ніколи не була країною військової диктатури, і Україні ніколи військові не диктували те, які рішення приймати. В Україні є багато інших історичних там, проблем і провалів, але ну, ми точно не були країною, де військові керують. І зараз цього теж важливо не допустити попри стан війни. Попри стан війни ми залишаємося країною, яка сказала, ми рухаємось в НАТО, у нас є цивільний міністр оборони, у нас керує армією президент, який обраний народом і так далі, і так далі. Це їхня задача розробити підходи, яким чином вирішити проблему з цим зміною, заміною тих, хто вже відслужив протягом певного періоду. Ну, ось. Тому тут якби виходить так, що ми, я, до речі, спілкувалася зараз ці дні в парламенті з колегами про це питання. Дуже тяжко мені було з ними спілкуватися, бо ну, я так скажу, там не буду називати імен, але от всі, з ким я поговорила, там, ну, в першу чергу в профільному комітеті оборони, ну, на мене дивилися так трохи, як на навіжену. Типу, Інна, що ти взагалі з цим ходиш? Типу, ми ж вже закрили це питання. Якщо це для вас вона закрита, бо ви повернулися додому з цього так голосування. Так давайте їх список, ми їх будемо вилавлювати і пояснювати їм, як от їм. Я серйозно вважаю, що їм треба пояснити, от просто, знаєте, що мене вбило в цьому спілкуванні? Це оця їхня байдужість. Типу, Інна, а що ти бігаєш, що ти нервуєш взагалі? Я кажу, тому що ви вернулися додому до своїх чоловіків чи дружин, а я ні. І тому мені воно болить, і тому я про це запитую. І сотні тисяч інших жінок і чоловіків, якщо жінки служать, теж про це запитують. А для них це політична історія. Для них це щось, чого вони хотіли відкараскатися і забути про це. Ось. І вони такі, ну слава Богу, перехрестилися, проголосували, забули, рухаємося далі. От. І оця от... Ця дика байдужість, яку я бачила від абсолютної більшості, ну, за деякими винятками, деякі там казали, ну, та, треба щось робити, ну, так неудобно. От. А деякі навіть ті, хто казали, що, ну, так, якби воно так трошки незручно вийшло, казали, ну, але ж приходили військові і казали, що треба голосувати саме ось так. Я кажу, чуєш, а у нас хто приймає рішення? Кнопку хто натискає в залі парламенту? Військовий? Чи народний депутат?
це твоя відповідальність. Та ти натискаєш цю кнопку і ти несеш відповідальність перед народом. Та вони тебе обрали не для того, аби ти казав, що ой, ну військові категорично проти. Ну а якщо вони ще 10 років будуть категорично проти, то що ти будеш робити? Ну, от, ось це, от, скажімо так, величезне перехоплення ініціативи Верховним військовим командуванням і неспроможність депутатів, політиків. Ну, я не кажу навіть там сформулювати там якийсь альтернативний підхід, а просто взагалі поставити під сумнів те, що їм приходять і доносять люди в форумі. Я думаю, що це насправді така загроза, яка не тільки питання мобілізації зачепить. Ось, тому якби, ну, от, от такий розклад. Але насправді, якщо говорити про реальну, зараз це було дуже довга відповідь на питання, яке було трошки інше, та? Чи є якийсь альтернативний план? Ну, за тих, там, скільки часу минуло від, там, скажімо так, голосування законопроекту про мобілізацію, всього, що сталося після того. Ну, що я зробила, крім того, що ми там спілкуємося з там дружинами військовослужбовців, я також так поспілкувалася з деякими аналітиками, які погодилися написати якісь такі полісі документи, ну, якусь аналітику з приводу того, як можна було би запровадити, так, покращити якість мобілізації. Для того, аб, ну, бо ми ж розуміємо, що демобілізація неможлива без нової мобілізації. От, ну, тобто, я так, ну, так почала потрошки з цим працювати. Ну, звичайно, що тут політично теж треба тиснути. Тут вже немає варіанту, тут треба, але ж тобі треба тиснути і казати, от є рішення, є якісь рішення. Але правда ж в тому, що головне рішення полягає в тому, що про це треба почати говорити публічно. Так. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Як ви потрапили в парламент? Що цьому передувало? Я народилася, виросла в Харкові. Ага. Оу. В 80-х роках і ходила в садочок в Харкові і в школу теж. В садочок я, вочевидь, ходила ще в радянські часи. Я росла в україномовній родині. В Харкові в 80-х, в 90-х. На дуже ранніх етапах, ще з садочку, переді мною поставало питання, а чому мене булять за те, що я україномовна дитина? Це насправді те, що... Це дуже... Це я дуже здалеку зайшла від подачі на питання, як я опинилась в політиці. Але насправді це те, що початково зародило мій інтерес до політики. Тому що я, у мене є багато там історій з садочка, з школи, де я не могла говорити українською мовою, і я починала задумуватися в дуже ранньому віці про те, а чому так виходить? Я народилася в країні, яка тоді називалася Українська Радянська Соціалістична Республіка, та? А з мене сміялася, бо я хахлушка. Ось. І це насправді, ну, тобто я політикою цікавилася з дуже раннього дитинства. І після цього закінчила бакалаврат за спеціальністю політологія в Могилянці. Ось, в Могилянці, навіть якщо ти не політологію закінчив, ти все одно будеш цікавитися політикою, але якби я ще й пішла цілеспрямовано за цим фахом. Ну, ось, навчалася за кордоном, після повернення працювала в громадському секторі. Ось, і ну, ми заснували з друзями громадський центр, громадський аналітичний центр «ЦЕДОС», які продовжують працювати. Я дуже щаслива, що ребята з ЦЕДОСу продовжують цю роботу, хоча я не маю стосунку до організації давно. Ось. І тоді, в 2014 році, на основі цієї роботи, плюс я викладала в Могилянці, мене знав тодішній ректор Сергій Квіт, ось, він мене запросив на посаду першої заступниці міністра освіти і науки. Це ще було в 2014 році. Це вже було 10 років тому. Ось. Це коли він був міністром. Так. Він вас запросив як заступницю міністра. Так, я була першою заступницею. І так почалась ваша велика політика. Так, так, ага. Так. Ось. Тобто, насправді, мій шлях в політику не в 2019 році, так, як коли ми стали в парламент. Так, так. Ну, а потім вже, очевидно, я пішла з міністерства в серпні 16-го, от, працювала в Київській школі економіки, поїхала на Фулбрайт в Америку, от, повернулася з Америки, і два дні після того, як я повернулася, я все ще була, це, жила за американським часом і все ще плутала часи. Ну, тобто, мій організм ще не адаптувався, і президент Зеленський оголосив про розпуск парламенту.
От, і тиждень-два після того через знайомих мене спитали, чи я би поспілкувалася з Святославом Вакарчуком, бо він формує свою політичну силу для того, щоб іти в парламент. Ось. Оце, і ви погодились? Я подивилася, з ким він іде, та що це за люди. Я зрозуміла, що це люди, які мені близькі. Ми дуже довго тоді на першій зустрічі, коли ми з ним познайомилися, говорили про освіту, про те, що треба робити з освітою, все таке, який план, які ідеї, що зроблено, що не зроблено. Ось, ну, це імпонувало, плюс я дивилася просто на середовище, яке було об'єднане. Ну так, об'єднане. Склад, об'єктивно кажучи, зі сторони, я голосував за «Голос» у 19-му році, це були мої перші вибори в житті. І, об'єктивно кажучи, я не голосував за Вакарчука, я голосував саме за склад. Я побачив, що дійсно українська галицька партія, яка була невеличкою такою класною партією у Львові, я побачив це і, звісно ж, так, я віддавав голос за «Голос». Чи не було у вас розчарування, бо дійсно, особисто в мене, коли я побачив оце все, що там відбувалось після, чесно, певний час я прям дуже сильно не любив «Голос» через те, що ну так воно сталося. Та? Вакарчук дуже гучно йде з політики, тобто кидає все і вся. Окрім цього, я пам'ятаю під час виборів, як сильно мочили «Голос», так би сказати, друзі нинішні, там з різних політичних сил, прям з усіх векторів його мочили. І потім там очолює партію інша людина і хоче якось це прям монополізувати, цю всю історію. Це дуже прям викликало певну огиду. У вас не було розчарування, що ви з цією командою пішли, і чи не розкаєтесь ви в цьому? Ні, я не розкаюсь. Я не думаю, що я зробила щось на шкоду державі. Ага. І це для мене головне мірило. Ага. Я точно знаю, що я вся ця історія з внутрішніми сварками і так далі, я намагалась, наскільки можна стояти осторонь від цього. І я ні разу нікого публічно ні в чому не звинувачувала, попри те, що там просила, а ти напиши оце, казала, я не буду в цьому бруді брати участь, тому що ну, це негідно, ми не для цього йшли в парламент. От не для цього ми йшли в парламент. Щоб ділитись там, да. Щоб ділитися, сваритися і так далі. Плюс, ну, я тут бачила дуже такі очевидні історичні конотації, де завжди правильні проукраїнські патріотичні сили сварилися, так. А різні мудаки об'єднувалися. Так, так. І мені воно через це так боліло, і я казала, слухайте, ну, треба якось домовлятися, ну, що ми вічно бігаємо по граблях, і тут ми вже начебто всі знають історію, і всі розуміють, якби, як це відбувалося раніше, і зараз ми повторюємо ті самі помилки. Буквально минуле скликання було так, і ось воно повторюється знову. Ось. Тому мені воно, я розумію, чому людям було це неприємно спостерігати, мені це теж було неприємно спостерігати. Я теж розуміла, що, ну, по-перше, ми не для того йшли в парламент, по-друге, що це погано виглядає. По-третє, ну, це повторення помилок от історичних, просто століття за століттям одні ті самі проблеми, де начебто хороші, правильні, позитивні люди не можуть об'єднатися між собою, а натомість як інші нехороші люди постійно, вони завжди домовляться. От вони домовляться, поділять сфери інтересів і так далі. Ось. З іншого боку, попри весь цей негатив і все інше, давайте подивимось на факти. Я впевнена, що ми ні разу не продали голоси. Угу. Ми ні разу не проголосували. Ну, у нас є відкриті голосування, де кожен визначається сам, але у нас ні разу не було такого, що там, щоб до мене хтось підходив, такий, Інна, ми там домовилися, нам там за це щось там буде, але треба голоснути оце щось, що ти не дуже хочеш голосувати, але треба. Ні разу. От за весь час роботи в парламенті ми могли десь не дочитати, ну, законопроєктів дуже багато, можуть бути якісь там технічні речі, десь ти не дочитала, чи ще щось. От, тобто я не кажу, що, ну, хоча я не знаю таких, але, ну, теоретично я можу припустити, ми там сотні голосувань, тисячі голосувань за більше 5 років, ось, але це точно ні разу не було, тому що це хтось продав голоси. І попри весь негатив, я вважаю, що ну, це насправді досягнення. Це не виглядає яскраво чи цікаво. От я, може, зараз 5 місяців зібрала команду, працювала над тим, аби переписати навчальну програму з предмету «Захист України». От. Ну, про цю роботу, скоріше за все, ну, про, і про мою залученість дуже мало хто буде знати.
Я 5 місяців сижу, у мене 4 чати з цього приводу, які постійно там обговорення, дискусія, робота і так далі, і так далі. Ну, бо це робота, її треба робити. От. Тобто, але тут я, ну, так ми побудовані, так ми працюємо. Ми, там, багато хто прийшов з виконавчої влади попередньо або з аналітичних центрів. Та, ну, це, мабуть, проблема для політичного позиціонування, але з іншого боку, це допомагає нам, ну, в цьому вкрай, як це, ворожому середовищі відстоювати свої позиції. Ну, ось, ну, і всі знають, що ми ніколи не проголосуємо за щось, що, ну, де ми ціннісно не підтримуємо це, і професійно нас визнають все-таки в тих сферах, в яких ми працюємо. Це насправді я б хотіла, щоб більше виборців дивилися саме за цим елементом роботи парламентарів, а не тільки за гучністю заяв з трибуни. Так, абсолютно. Ми не кажемо взагалі про популізм, тому що це така річ, яка, на жаль, зараз політична мода на популізм, і вона по всьому світу поширена. І дуже класно ви наголосили, що в парламентаря має бути якийсь бекграунд, та так. І не тільки гучних заяв, але серйозної фахової роботи, тобто в науковому секторі, чи то в енергетичному, чи то в якомусь. Будь-де, так, але ти маєш в чомусь тямити. Ти маєш, ну, тому що оця історія, де всі приходять, ну, в ці ж історії з ну, я не знаю, ну, мобілізацію ми мабуть, ще окремо поговоримо, так, так. Але, ну, навіть там це перетворюється на свято популізму. Так. Де всі хочуть говорити тільки про популярні речі, а не говорити про комплексне вирішення питання. І це ж в усіх сферах. От. І це от коли перетворюється на свято популізму, яке ми не можемо собі зараз дозволити. Ми раніше не могли собі цього дозволити, зараз так точно. От. То, ну, це перетворюється, на, знаєте, на пошук, хто крайній, а ми не в тій ситуації, щоб шукати крайніх зараз. Ми в ситуації, де треба об'єднуватися всім, хто більш-менш притомно мислить і готовий захищати країну. Ну, ось, тому, ну, мені воно болить, оце от популізм, бо я прям бачу, ну, я ж все-таки там уже виходить більше 10 років в політиці, і я, на жаль, бачу, наскільки це роз'їло нашу державну спроможність. І це, я вбачаю, зараз найбільша проблема наша. Це неспроможність держави в цілому продукувати адекватні рішення і реагувати на ті виклики, які перед нами стоять. Причому я це бачу, що в парламенті, що в уряді, в усіх міністерствах, з якими я тією чи іншою мірою перетинаюсь. Ну, це катастрофа просто. І оце мені болить. Покажіть мені, що сказав президент про мобілізацію? Нічого. Що сказав прем'єр-міністр? Нічого. Це відповідальність Верховної Ради. Прем'єр-міністр сказав, до речі, що не переживайте, нам не треба мобілізовувати 500 тисяч. А, так, так, було і таке. Угу. Я сказала, класно, приємно знати. А хто має переживати? Так, угу. Так, так. А це, ну, типу, ну, це ви кому сказали зараз? Ви сказали це військовослужбовцям, які служать уже 2 роки, що їх ніхто не замінить. От, ну, іншого пояснення цій заяві немає, бо якщо ви не мобілізовуєте нових, то, значить, будуть служити ті самі. У мене запитували декілька іноземних журналістів, брали інтерв'ю про мобілізацію. Я дуже м'яко з іноземцями на цю тему намагаюся спілкуватися, бо нам же ж дуже важливо, скажімо так, не підірвати їхню віру в те, що ми можемо перемогти. Ну, але історія вже вийшла за межі. Вони, за межі вже, вони все це знають. І от одна журналістка мене запитувала, каже, а чому президент про це не говорить? У вас ж, якщо не буде ефективної мобілізації, то ви ж не зможете виграти війну. Це ж, ну, вона каже, це ж так очевидно, а чого він про це не говорить? Угу. Я не маю, що на це відповісти. От що відповісти на це? Що це просто стала токсична тема, і всі бояться хейту в коментарях? Ну, якось мені навіть соромно цей варіант відповіді озвучувати всерйоз. Хоча це якби так, це... Так, і на жаль, чомусь люди, яких вже обрали, здавалось би, тебе обрали, тобі дали мандат на 5 років, роби. Так. Пройдуть роки, оцінять те, що ти робив, правильно? Оцінять за результатами війни. За результатами. А не зараз, що тобі ввечері напишуть в коменті під відео, де ти там виступав. Угу. І чомусь, на жаль, ну, це дійсно настільки політизується, що потім Льоша Гончаренко виходить і заявляє про 18 місяців і демобілізація, наприклад. І це все смішно, і це все страшно водночас. Бо поки Льоша кричить про 18 місяців, замість того, щоб називати більш реальні якісь строки, які би, ну, підійшли всім стейкхолдерам,
Ми... І якісь реальні механізми пропонувати, так, що треба зробити, так. Чого зараз не хочуть мобілізовуватися, як так, зробити так, так щоб так. Хотіли. Ну, тобто, тут є багато нюансів. От я дуже сподіваюся, що у нас вийде там ця співпраця з якимись аналітиками, які це не працюють. Ну, от, але все одно треба буде політично це питання піднімати. І тут, ну, вочевидь, що от в умовах, коли більшість військовослужбовців, вони ж не мають права публічно говорити. Вони там дуже... Мені здається, вони не мали права певний час після того, як прибрали цю норму, у нас... Морально. Немає вже іншого вибору, ніж комунікувати. Ну, наприклад, якби цю норму не прибрали, я б навряд чи би запросив вас до студії, і ми б спілкувались би про це. Угу. Але наразі, на жаль, військовослужбовці, підкреслю і перефразую, повторю вас, дійсно, військовослужбовці – це єдина соціальна така частина населення, яка найбільш незахищена, у якої абсолютно нема прав. У якої навіть у зеків в тюрмі є термін і строк. У нас їх, на жаль, нема, і ми будемо робити все можливе для того, щоб ці строки і терміни були встановлені. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли до нас, розказали вашу історію. Я впевнений, що рух жінок за встановлення строків та термінів демобілізації теж буде рости, збільшувати свою власну політичну вагу, бо це, знову ж таки, це політичне питання і інша площина вирішення цього питання. Дякую вам за приділений час. Так, дякую вам за службу. Дякую. Дякую.